За підсумками наради з перевізниками, громадськістю та представниками ОДА вирішили провести перевірку нових тимчасових перевізників. Проте мова, аби повернути зупинку задля зручності на правий берег, не йшла. Виїжджають всі машини, завтра виїжджає комісія з боку облдержадміністрації, яка буде перевіряти, як дотримуються договору перевізники. Колишній перевізник – це Карлсон. Поки що не буде здійснювати перевезення, а тимчасово перевезення будуть здійснювати на цих маршрутах три автотранспортних підприємства. Це «Північтранс», це «Новомосковське АТП» і це «Автотранссервіс».